Чи потрібно реконструювати нашу історичну вулицю Хрещатик? І... Чому? Да. Ще було гарно. А що ви там змінили? Все під таку старовину. Я навіть не знаю, як сказати. Ну, я думаю, таке більш старе таке, воно місто і цікаве. І все. Все? Ще ні, я не знаю. Ну, там, можливо, квітів додали. Які ваші улюблені, до речі, місця на Хрещатик? Так, ну, квіти то таке ж, клуби, то вже вони постійно бувають. Ну, треба таке більш історичне. А що вам на Хрещатику найбільше подобається? Оцей банк знаходиться, Універкредитбанк. Одне старе місце залишилось. І так доволі украсить такими старими якимось. Ну, планує, мерія планує цьогоріч підсвітити такі всі старі будівлі на Хрещатику, фасади покращити. Так, це тоді класно вони зроблять. Да, вроде, он неплохо выглядит. В всяком случае, на Новый год выглядел очень хорошо. Але мерія цьогоріч планує його оновити, так от реконструювати, зробити його ще більш привабливим. Що б ви змінили, що б ви порадили там зробити? Я б порадила звернути увагу на стан доріг в іншому місці. Я думаю, що вони потребують більше уваги, ніж Хрещатик. А наша історична вулиця? То вона вже досить гарна, я вважаю. Тобто вас це влаштовує? Так. Ну так, да, звісно, треба. А що вас на ній не влаштовує, що б ви змінили? Ну, добавила, наверное, каких-то еще заведений. Ну и саму дорогу. У нас как бы Черкасы вроде город такой областной, а где на форумах читаешь, все говорят, рекомендуют, обещайте город Черкасы, потому что застрянете тут надолго, потому что дороги очень плохие. А на Хрещатику давно было? Там же сделали дорогу. Не, ну не сильно там хорошо сделали. Люки как были сверху, так они остались. Ну, не до конца никто не доделал ничего. Я работаю в Хрещатик Дашкевича, поэтому... А що б ви ще найбільш привабливою, як би зробили цю вулицю? Все ж таки історична вулиця. Освещення, во-первых, добавили б, потому що, ну, как освещение, да, от поки зима була, там, гірлянди, красиво все було. Ну, не знаю, що там ще. Бордюри, пішохідні переходи, красиві клумбочки, там, не знаю, ну, как-то так. Я думаю, що всі змінення тільки к лучшому. Якщо для цього є бюджет, хоча лучше б дороги відремонтували. Там все ж і так ремонтують. Пусть еще ремонтируют. Спасибо. А скажите, пожалуйста, что бы вы изменили на Хрещатику? Чтобы, возможно, додали? Я бы не срубывала деревья. Город все-таки должен быть зеленым. Потому что, ну, летом невыносимо жарко, тенечек хочется. Поэтому так. А такие великие, гарные дерева. Да, да, не надо срезать зелень. Думаю, что да. А что вас не влаштовывает, что бы вы покращили там? Це все ж таки наша історична така вулиця міста. Та, звісно. Да, я не знаю. А які ваші улюблені місця на Хрещатику? Ну, там, де Симоненко пам'ятник. От. Я думаю, що потрібно історію відновлювати і покращувати ті традиції, які завжди були в Черкасах. Ось, тому що новизна завжди приводить, можливо, молодшим поколінню це краще, але для старшого покоління завжди це історія, яка згадує дитинство, юність і всі ностальгії на ті добрими їхніми роками. А скажіть, будь ласка, що б ви змінили на Хрещатику, щоб не руйнувати історії, в жодному разі не чіпати, але отак все покращити, прикрасити, що б ви додали? Ну, на що б звернули увагу? Перше всього, я думаю, на архітектуру старих будівель. Все. Тобто якось її більш виразнити? Ні. Підсвітити, бо так, мерія планує підсвітити. Так, так, це було б слушно. Це було б слушно. А які ваші улюблені місця на Хрещатику? Чи часто гуляєте цією вулицею? На жаль, немає часу так, щоб погуляти. Ось більше стараюся гуляти у парках, де більше свіжого повітря. А що на Хрещатику подобається? Яка ваша така місцина улюблена? Ну, мабуть, саме краще – це палац Одружин. Я вважаю, що це все правильно. А що б ви ще порадили зробити? На що звернути увагу? І взагалі закрити ці всі міста, як зроблено це у Івано-Франківську, що зроблено туди, там тільки гуляють люди. Пішохідно, так? Пішохідно. Я б, мабуть, все змінив. Я сам черкащанин, ну, живу за границею. Ну, я думаю, якщо зробити все нормально, щоб туристи приїжджали, щоб більше людей приїжджало, все таке. Ну, а що потрібно, щоб привабити туристів, як ви вважаєте? Ну, мабуть, менталітет наш змінити, щоб люди попроще стали, все було красиво, убрано, чисто. Урн побільше, звісно. Ну, дороги нормально зробити.
Або за кордоном, де мешкаєте? В Іспанії. Да. Там гарно? Та, родина є родина. А Хрещатику? Що вам найбільше на Хрещатику подобається? Які ваші улюблені місця? Чи ви рідко буваєте на тій вулиці? Мені подобається там напротив Хрещатика здання таке синє, там, по-моєму, раніше газети робили. Дуже красиво відремонтували. Ну, побільше при конструкції всяких було. Mm-hmm.